А в Черкасах у справі командира луганського «Беркуту» Валерія Костенка суд почав допит свідків. У січні 2014 року очолюваний ним підрозділ під будівлю обласної адміністрації жорстоко розправився з майданівцями. Тоді постраждали десятки мітингувальників, випадкові перехожі і навіть журналісти. Слухання у справі почалися ще торік, але на жодне засідання Костенко так і не з'явився. Цю гучну справу часів Революції Гідності майже рік розглядають без ажіотажу з боку громадськості. Уже традиційно в залі лише потерпілі, свідки, прокурор та адвокат. Обвинувачений у перевищенні службових обов'язків та перешкоджанні журналістській діяльності Валерій Костенко жодного разу так і не з'явився. Суддя просить у прокурора підтвердження офіційного виклику Костенка до суду. Ксерокопію газети «Урядовий кур'єр» 31 березня 2018 року, на другому аркуші якого є відповідне повідомлення. Прийти на засідання, ба навіть приїхати на підконтрольну Україні територію Костенко навряд чи наважиться. Від початку війни на Донбасі луганський «Беркут» у повному складі разом із командиром перейшли на бік російських найманців. Цим підрозділом Костенко командує й досі. А це відео, коли 5 років тому ті самі спецпризначенці калічили майданівців у Черкасах. Під кийки тоді потрапили не лише мітингувальники та журналісти, а й звичайні перехожі. Та зйомка для оператора Сергія Єфімова закінчилась розбитою камерою. Лише дивом хлопцеві пощастило уникнути побиття. У справі Сергій проходить як свідок, адже він особисто спілкувався з командиром луганського «Беркута». Адвокат обвинуваченого з'ясовує, чи міг би він зараз упізнати Валерія Костенка. Обличчя особи, яка, на вашу думку, керувала працівниками «Беркуту», ви бачили чи ні? Обличчя особи я не бачив. Вона була в масці. Але голос Костенка, запевняє Сергій, міг би впізнати хоч зараз. Щоправда, додає, якби справу так не затягнули, свідчити йому б було значно легше. Як я можу зараз давати якісь свідчення, як пройшло 4 роки минуло, і я якихось там, може, подробиць, які можуть допомогти справі, може, і не згадаю вже. Те, що на Валерія Костенка чекає обвинувальний вирок, прокурор більш ніж упевнена. Доказів вистачає. Але рішення буде заочне і шансів, що він реально відбуватиме покарання, майже немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.